Більше про ситуацію на Авдіївському напрямку поговоримо з Сергієм Цихоцьким, офіцером 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, ну і насамперед хочу сказати, що ми оголошуємо збір на позицію для пілотів-бомберів 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах, тож долучайтеся до допомоги нашим захисникам. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, на які потреби збирає кошти ваша бригада? Те, що зараз нам дуже вкрай необхідно, це в першу чергу наші безпілотники, самі комплектуючі до них і засоби РЕБ. Дуже велику увагу зараз ми приділяємо і розумію, що це, ну, всі розуміють, що це дуже потрібно, на різноманітні засоби РЕБ, які мають змогу перешкоджати роботі їхніх безпілотних апаратів різних модифікацій. Ворог постійно модернізує свої апарати, ці літальні, тому нам приходиться дуже швидко реагувати на це. От, і у нас є кому реагувати, слава Богу, українці грамотні люди і дуже багато у нас талановитих спеціалістів в цій сфері. Тому просимо долучитися, бо що, ну, треба дозібрати вже, щоб ми могли безперешкодно постійно в цьому напрямку працювати. А розкажіть нам, будь ласка, детальніше, яку роль зараз дрони відіграють на фронті і чи вистачає самих безпілотних апаратів і боєприпасів для них? Ну, вистачає, я сказати, ну, сказати, не вистачає, не можу, але їх мало завжди. От, тому що ворог, ви знаєте, всі знають, що вони налагодили виробництво, промислове виробництво цих апаратів, плюс їм там сателіти їхні допомагають поставками. О, і, чесно кажучи, коли ми завдяки нашим громадянам стали вже, ну, більш активніше засобами РЕБ справлятися, мається на увазі придбати там, модернізувати їх і так далі, то ворог трошки, скажімо, їх у очі почали вилазити на лоб. О, тому що, ну, це ефективно, коли воно не долітає до твоїх позицій, а це життя і здоров'я кожного військовослужбовця нашого. Скільки вдається знищити ворожих дронів під час таких атак? Ну, кожен день це цифри десятками. Як кажу, на позиції наших підрозділів, то в смузі оборони нашої бригади. Чому я питаю? Тому що ми перед цим бачили сюжет нашого військового кореспондента, який показав, що військовим доводиться навіть от мисливською зброєю збивати ці дрони, тому РЕБ дуже важливі на фронті. Працюємо з цим, чим можемо. Це і наші сили ППО працюють, от, тобто зенітні установки. От, це і плюс антидронові рушниці, це і плюс самі станції стаціонарні, які ми полустаціонарні, які ми можемо виставляти на певну відстань і в радіусі, там, не будемо казати, з кількох метрів, кілометрів вони працюють. От, і загалом це дається потім на свою, ну, ефективність показує. Я нагадаю, що ми оголосили збір на позицію для пілотів-бомберів 59-ї окремої мотопіхотної бригади для імені Якова Гандзюка. Тож долучайтеся до цієї допомоги, допомагайте нашим військовим боронити Україну. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на Авдіївському напрямку? Так, значить, ну, в цілому, активне застосування техніки не бачимо вже, мабуть, третю добу поспіль. От, ну, тут і погодні умови, і плюс те, що все-таки ми, скажімо, закріпилися більш-менш на тих позиціях після окупації Авдіївки, після виходу з самої Авдіївки. О, і пристріляли позиції і знаємо, де вони можуть з'явитися. Плюс загородження, робота наших інженерів-саперів, які цілодобово це роблять. От, ну, ворог намагається все-таки завершити. Там, от, наприклад, там в напрямку Новобахмутівка-Очеретине проводить дії, пов'язані, ну, скажімо, перешкоджанням на нашій роботі самій, перегрупуванню і так далі.
в напрямку Піски-Неверське, Піски-Нетайлове, намагається проводити наступальні дії, і також в напрямку Тоненько, це Ласточкіна Сіверне, в напрямку Тоненьке, також намагається зайти до якихось будівель, закріпитися там. От за це ми спостерігаємо цілодобово. Сьогодні тільки вночі на напрямку позиції нашої бригади було здійснено два штурми. Два штурми. Всі їх дії ми бачимо завдяки тому, що у нас є така можливість. Продовжуйте, будь ласка, пане Сергію. Так, всі дії ми бачимо їх і вдень, і вночі, готові до цього. Силами, засобами наших безпілотників в тій артилерії знищуємо пункти управління їхніми БПЛА, за чими полюємо дуже активно. За минулу добу було знищено, мабуть, з 5 мінометів їхніх мінометних установок 82-міліметрові. Така робота проводиться постійно. Погодні умови, повторюю, не дозволяють використовувати особливу техніку. Ну і плюс, що вони все-таки дуже бояться вже виходити напряму. Пане Сергію, от ви нам показали чітку картину, з яких напрямків і на які позиції рухається ворог постійно. Вони таким чином намагаються промацати нашу оборону і знайти слабкі місця? Так, і да. Я хочу наголосити, що все-таки оцих штурмовиків, так званих, які вони посилають, вони, дійсно, це не для кого, вже не секрети для самих них. Це як розмінна монета, да, якщо там сказати можна так, яких кидають, знають, що вони будуть знищені, але в них наказ, і старші цих груп, які йдуть з ними, мають право, право вони не мають, але мають наказ від своїх командирів в разі невиконання якихось завдань знищувати там на місці. Тобто, навіть там, як це у них було під час Другої світової війни, історія у них не міняється. Вона весь час повторюється там. Уже скільки років пройшло, вже скільки книжок, документальних, художніх фільмів знято, а у них все одне і те саме повторюється. Якими втратами їм обходяться такі штурми? По зведенням Генштабу ми ж бачимо, що в цілому по фронту це в середньому йде біля 1000 окупантів. Уже на сьогодні, якщо не помиляюсь, більше 435 тисяч окупантів знищено. 435 тисяч, тільки вдуматись в таку цифру, де син не прийде до мами, батько до дітей, чоловік до дружини. Які б вони там не були, взагалі нічого нема людського. Треба ж розуміти, яка ціль. Україну ви ніколи не візьмете. Україна ніколи не стане вже вашим, скажімо, республікою, або округом, чи там ще якимось, там, не знаю, як в конгломерації. Це ж треба розуміти. Своє ми заберемо по-любому. Так зупиніться. Згадайте свого генерала Лебедя. Згадайте дуже поважну мною людину Джухара Дудаєва, який дуже класно сказав, на віка сказав. І сьогодні люди, які їхні розумні росіяни, як кажуть, ці народи, які мешкають там, бачите, зайшли, уже яку неділю, мабуть, воюють там в Білгородській, Курській області. Є шанс, приєднуйтесь до них, допомагайте, знімайте цього, я не знаю, як його там назвати, його людиною назвати не можна, вбивцю дітей. І все буде добре. Пане Сергію, ми потім якось вам допоможемо. В Інституті вивчення війни припустили, що зараз росіяни накопичують сили, щоб влітку піти в більш масштабний наступ. І, власне, Шойгу звітував Путіну, що наступ триватиме. Що ви зараз спостерігаєте? Чи підтягують вони резерви свої? Резерви вони підтягують постійно, в тому числі і техніки, техніки, які вони знімають розкрасування там, це вони працюють постійно. Але хочу наголосити, ми ж також не сидимо. Командування Збройних сил робить все можливе для того, щоб передбачити всі можливі там дії, кроки противника. Ви бачите, як горять їхні МПЗ там, а це значить знищуються тили, знищується логістика ворога.
По-друге, ми все-таки дуже активно працюємо, незважаючи на те, що наміри у нас йти в наступ, але готуємося до оборони постійно і готувалися, незважаючи на всю критику. Я кажу зараз про безпосередньо смугу оборони нашої бригади. Тобто інженери у нас працювали, ну, скільки я пам'ятаю, там, да, оскільки ми знаходимося на цьому напрямку, ми постійно робили певні роботи для того, щоб налагодити, побудувати нові позиції. Для того, щоб в випадку якихось там проривів там, локальних, от ми могли знову там підрозділ закріпитися і далі продовжити виконувати бойові задачі. Пане Сергію, хочу вам сказати і всім нашим глядачам, поки ми з вами спілкувалися, нам вдалося разом з вами зібрати майже 100 тисяч на допомогу пілотів-бомберів 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Я наголошую, що збір продовжується. Всі бажаючі, долучайтеся до допомоги. Це наближає нашу перемогу. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, дякую за те, що вам. Ви знайшли дякую можливість. Українця, хто не байдужий сьогодні, дай Бог здоров'я, і все буде Україна, перемога буде за нами. Обов'язково. Дякую вам дуже. Нагадаю, це був Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.